Війна Росії проти українського народу триває вже місяць. Щодня ми чуємо про перемоги і втрати, про здобутки і поразки. Проте ми ніколи вже не будемо такими, як 30 днів тому. Сьогодні ми сильніші. Прикладом цього є бажання кожного українця захищати свою країну. Кожен з нас на своєму фронті робить все можливе для нашої перемоги. Ми ламаємо стереотипи, адже навіть наші дівчата, військові, прагнуть боронити свою країну на передовій та відбивати атаки ворога. Відвага і хоробрість українських жінок вражають та захоплюють весь світ.